влада хоче запровадити ринок земель. Я стверджую, це найбільший злочин проти українського народу. Ринок земель. Тому що сьогодні селяни доведені до зубожіння, за копійки в них скуплять землю, завтра китайцям роздадуть цю землю, перепродають за мільярди. І на рівному місці олігархами стануть, як у 90-ті роки розбазарювали народну власність, заводи, фабрики і так далі. Коли мені президент, коли мені уряд, коли мені представники влади розказують про те, що ми маємо продавати землю, бо це єдиний спосіб привести інвестора, брехня. Єдиний спосіб дати, щоб був інвестор, дайте дешеві кредити нашим селянам, нашим фермерам, нашим одноосібникам, дайте дотацію, як у Європі, на гектар землі і на поголів'я великої рогатої худоби, і не треба тут нікого. Наші українські фермери і селяни вам рай тут на землі зроблять, але дайте їм ГСМ, дайте їм під 3% кредити, дайте можливість продати свою продукцію, не за копійки, як сьогодні в людей забирають, і все буде нормально, і земля буде у власності українського народу. А нам вішають лапшу на вуха, кажуть, що якщо продамо землю, прийде інвестор, чорт лисий прийде, з мішком грошей, за копійки заберуть, а селяни українські ходитимуть батрака.